хочете, пийте, доказуємо. Самый больший берег. Уже как будет на горе Полянков. Лисусику поедем, вот там под лес. А уже горе Полям, где та высокая трава. Там, где мы дерево резали, вот там треба буде. Короче, как будем на горе тим полем, направо завернем, метр 100. Аж горе дерев'яного. Ні, то Мішка другий. Ми до Мішка не ходимо, то підер Мішку. То файний. Ага, Мішко підер, Мішко, блядь, за вілки, за вход, за хуйню, короче. Как же на лешу, где я тебе указывал? Питя. Супер. Есть. Рич, вообще супер. А та тисянечка си продала? Она еще не продала, но не силы. 20 тысяч, сколько ты же хочешь? Я хочу на 12. Я вам 12. Ну, може би за 10 кладе, а там не стоїть. А там і за 10 много, там 3 штуки максимум. Я взяв ту за 5. Ну, де, ну десь на 100. Блять, забудем камеру отключити, блять. Саджать акумулятор. Не саджать, а проєби відео. Треба включати. Яник, ти мені догадай, як стоїмо, зараз мені кажи, що мені камеру відключав. Та каже, бо там хижа. Я кажу, там де хижа, ви мені то не продавайте. Ви мені навіть збоку, де хижа, там ці живіть. Там хижа велика, пульпа. Файно там, але вузький, я можу ширше. Та там взагалі, то не загороди свої, не нічого, такий проходний двір, блядь. Yeah, David.